Олександре, я вас вітаю. Навзаєм, слухаю вас От уважно. знову тема ядерної зброї на порядку денному. Бачимо, що Польща готова розмістити на своїй території боєголовки США. От скажіть, власне, чи вдасться Америка до ось цього, зокрема, фактично путінського механізму залякування, так? Чи відповість вона цим самим, щоб стримати подальше наростання ескалації в Україні? Ну, я хочу, щоб ми чітко вирізняли ядерну зброю і розмови про ядерну зброю. Ну, сучасна ядерна зброя це ну аж ніяк не те, що треба там, я знаю, там авто везти кудись для його використання. Я про те, що де знаходиться фактично американська ядерна зброя, чи вона знаходиться поблизу. На кордоні, там, на кордоні з Російською Федерацією, чи вона там знаходиться десь там на Близькому Сході, чи навіть Сполучених Штатах, там де десь на Алясці, чи на літаках, чи на підводних лодках, ну немає ніякого значення щодо його використання. Все одно це там від 10 до 15 хвилин польоту, і все вже починається там Третя світова руйнується. Дві третини планети, і все таке інше. Тобто, якщо Польща каже, що вони готові розмістити в себе, це просто підкреслює їх там союзницькі відносини зі Сполученими Штатами і повне несприйняття діяльності Росії як такої зовсім. Це політичний жест. З точки зору військової тематики він не має жодного сенсу. Так чи інакше, якщо Сполучені Штати, якщо НАТО буде готово використати ядерну зброю, то де вона знаходиться безпосередньо, значення особливо не має. Пане Олександре, якщо ми вже згадали за так Штати, Польщу, з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки скасували випробування однієї з балістичних ракет. Загалом, на вашу думку, яке вирішальне значення мають такі випробування? Та чи не була припинена це перенесення так запуску ракети через заяви Росії, що вона приводить свої ядерні сили у стан підвищеної бойової готовності? Ну, жодним чином. Жодним чином ракетна техніка це достатньо складна, надскладна техніка, її треба випробувати, бо вона ракета зберігається. Це, так би мовити, продукт довго тривалого зберігання. Зберігання треба використовувати, щоб пересвідчитися, що всі характеристики такої зброї вони повністю відповідають вихідним. Ті, що закладалися при виробництві, при створенні цієї ракети, і жодних інших варіантів, як випадково вибрати якусь ракету і запустити її в якусь там точку на акваторії океану і пересвідчитись в тому, що вона точно потрапить в ту саму точку. Ну, звісно, без ядерної боєголовки, а з певним макетом, інших варіантів нема. Але ці випробування, це життя, це технічні проблеми. Не сьогодні або завтра. Якщо там вирішили з цим квадратом в Світовому океані, чи не вирішили з цим квадратом, чи закрили, чи не закрили, якісь там дипломатичні проблеми. І я хочу зауважити, що от думка Російської Федерації, сучасної Російської Федерації на випробування Сполученими Штатами власної ракетно-технічної продукції, ракетної техніки, вона практично не впливає. От Росія в цьому переліку стає останньою. Ну, те, що вона привела до підвищений стан бойової, це не повна бойова готовність. Це так званий підвищений стан. Ну, якщо я казав, що так, якщо не очікувати, якщо звичайний стан, то це 15-20 хвилин. Якщо підвищеною, 15-10, 10-15 хвилин. Якщо повна бойова готовність, ну там 7-10 хвилин. Ну, тобто, фактично, там різниця в хвилинах на реагування, а це не має принципового значення. Не впливає те, що Росія привела свої ракетно-ядерні сили в підвищену бойову готовність аж ніяк не впливає ані на результат, ані на дії Сполучених Штатів.
Пане Олександре, про звірства у Бучі хочеться поговорити. От, власне, вчора чимало заяв послідувало від передових політиків міжнародних із Франції, Британії, Литви та інших держав. Чи здатна ось ця так звана бучанська різанина розплющити ще більше очі світу про те, що відбувається зараз в Україні, і чи послідують якісь, можливо, потужні санкції або додаткові поставки зброї за цим? Ну, це жахлива трагедія. Я вважав, що в мене нічого вже не може шокувати. Я бачив майже все. Ну, мене відверто шокувало. Ну, я уявляю собі, як шокує весь інший світ, весь інший світ. Бо відразу ж це побачили глядачі CNN і ті, що всі інформаційні агенції, бо там був відразу був Рейтер, Associated Press і інші потужні агенції. Я хочу сказати, що та допомога, яка зараз потрапляє до України, надходить до України з інших країн, вона в першу чергу, тому що суспільства цих цивілізованих країн, вони тиснуть на власну владу. Сама влада в будь-якій країні, вона достатньо бюрократична. Ну, що це? Всі політики думають про наступні вибори, все таке інше. А як вплине економічний стан на виборців? А відповідно, якщо там з Росією мати якісь проблеми, то це вплине на енергоносії, на якість життя і все таке інше. А як тут вибори? Тобто політики схильні вичікувати, політики схильні не робити різких рухів. А от суспільство тисне на них. Я змушений констатувати, що навіть після загибелі ті українці, які були в всіх наших українських містечках поблизу Києва, вони і зараз власної смерті вони працюють на захист України. Тому що ці жахливі кадри, вони дуже серйозним чином впливають на позиції, настрої суспільств у Сполучених Штатах, у Європах, і ще більше будуть тиснути, тому абсолютно точно. Абсолютно точно. Допомога буде більшою, допомога Україні буде більш потужною, відношення до Росії буде більш негативним. Я точно знаю, що нові санкції більш жорсткі вже розробляються. Пане Олександре, щодо тих звірств, жорстокості російської армії у Бучі, запитання, як ООН до сих пір не виключила Росію з Ради з прав людини. Ми вчора бачили допис. У своєму дописі так генсек ООН Антоніо Гутереш написав, що шокований так вбивством цивільних мешканців у Бучі. Однак про те, що ці звірства чинила російська армія, він навіть не згадав. Ну, це чи не останній приклад того, свідчення того, що ООН фактично перестала виконувати власну функцію. Нащо створював ООН після Другої світової війни? Щоби не допускати інших війн, щоб не допускати інших військових злочинів, звірств, геноциду і всього того, що супроводжувало Другу світову війну. І ось саме цю функцію ООН фактично не виконує. І нічого вона не може, та вже не тільки з Україною, а скільки ми пам'ятаємо дії з боку України відносно там тієї ж Грузії, інших країн. Вона є членом, постійним членом Совету безпеки, Ради безпеки ООН, і зробити з цим нічого не можна. Фактично треба перезавантажувати цей орган, створювати або інше, або повністю змінювати його устав, якісь там маленькі дії, маленькі кроки, виключені Росії з якоїсь там комісії, підкомісії, вони на нічого не вплинуть. Потрібен зовсім інший орган, чий устав буде передбачати втручання в дія, припинення діяльності, яка несумісна з гуманітарними ідеалами, припинення, жорстке припинення такої діяльності, а не висловлювання якогось там незадоволення чи інших якихось варіантів там віртуального впливу. Пане Олександре, і загалом, якщо ми говоримо, ось Україна закликає світ місії Міжнародного кримінального суду та міжнародних організацій приїхати до Бучі, так, до тих міст, які
постраждали від жорстокості Російської Федерації, для збору так доказів. Загалом, на вашу думку, чи можливо в найближчим часом, щоб ця місія Міжнародного кримінального суду, міжнародних організацій, вони приїхали до наших міст і все ж таки посприяли збору доказам, і аби в майбутньому всі тих, хто був причетний до цього, вони були покарані? Покарання обов'язково буде. Ми вже зараз точно знаємо, які саме частини були розташовані там в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Чітко знаємо, які російські частини, які російські військові, а особовий склад, відомі командири. Тобто зрозуміло, з ким ми маємо справу, для слідства зрозуміло, кого шукати, кого опитувати, ще такі. По-друге, я переконую, що цілком можуть слідчі від Міжнародного суду приїхати до Києва. Ну, це, власне, зараз після звільнення Київської області, це достатньо безпечно, скажімо так, достатньо безпечно. Але не слід забувати, що все ж таки зараз у нас 21 століття, і цілком докази слідство цілком може зібрати дистанційно. Тобто достатньо оцих фото-відео доказів, фото-відео фіксації того, що відбувалося, відповідно, експерти можуть вивчити, що, як, де і як, яким чином. Далі покази від українських військових, які все це побачили, від людей, які проживали, змогли вижити в тих самих Бучі, там, Гостомелі, Ірпіні і інших наших містах. Їх можуть дистанційно, їх покази отримати. Тобто безпосередньо, чи приїдуть, чи не приїдуть, не буде впливати на збір доказів і на майбутній суд над військовими злочинцями з Росії. Ця робота йде, а вже як, чи безпосередньо приїхати, чи зробити це дистанційно, це вирішить слідчі, це повне їх право. Пане Олександре, от все ж таки вчора очільник МЗС Дмитро Кулеба, він говорив, що було б добре, звичайно, якби наші європейські партнери допомагали нам збирати докази і розслідувати потім ось ці криваві вбивства у Бучі. Але нам все ж треба зброя і санкції. Він закликав країни Великої Сімки, зокрема, ввести так звані руйнівні санкції проти РФ. Як ви гадаєте, чи підуть на такий крок, от принаймні в найближчій перспективі? Важко сказати. І, чесно кажучи, я є певним скептиком відносно санкцій. Санкції – це механізм, так, дієвий, безумовно, але це такий довгий, повільний шлях. Ну, ви розумієте, в чому справа? Більшість там так званого глибинного народу Росії підтримує агресію проти України. І не просто підтримує. Вони розуміють, що вони там будуть мати певні проблеми щодо зниження рівня життя, і вони готові почекати, потерпіти, допоки там війна оця переможна для Росії, в лапках вона не закінчиться. Тобто вплив санкцій певним чином, він є перебільшений, на мою точку зору, щодо Росії. А от щодо Європи, в першу чергу, він буде достатньо потужним. Тобто нам в першу чергу потрібна дійсно важка зброя. Ну, нам важка зброя потрібна, і нам потрібні там снаряди і все таке інше, щоб використовувати цю важку сучасну зброю. Бо снарядів у нас, на жаль, ніколи не було. Занадто багато ще і складивно взривалися щодо там дальнобійної артилерії і все таке інше. Ну, вона ж таки під час війни вона і буває пошкодженою, не може функціонувати. От це нам потрібно. Дальнобійна артилерія, якась бронетехніка, якісь засоби для перевізки наших військ, прикидати їх. У нас через тиждень, максимум два, буде величезна битва за Донбас. Вирішальна битва за Донбас. Росіяни вже вони там анонсували, що вони хочуть знищити нашу найбільш потужну військову групировку під Донбасом. Тоді вони будуть мати певні шанси на успіх в цій війні. Ми не можемо цього допустити. І навпаки, наше завдання не тільки втриматися, а почати звільнювати нашу територію від загарбників. Тому санкції не встигнуть вплинути. А от постачання сучасної зброї, в першу чергу, протиповітряних засобів, дальнобійної артилерії і засобів транспорту,
броньованих засобами транспорту безпосередньо вплине на цей результат. Це нам потрібно в першу чергу. Пане Олександре, ми на це сподіваємося. Не сподіваємося на більш потужну допомогу від західних наших партнерів. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру.